Нові тротуари, проїжджа частина та парковки. На вулиці Євгена Коновальця 42, 44, 46 та поблизу музею Небесної Сотні триває облаштування ділянки. Ремонтні роботи всередині дворів завершені. Залишилося облаштувати паркувальні місця для автомобілів. Їх роблять з екобруківки. Два місця автопарковки всередині дворів. Два місця. І напроти музею 21 місце парковки. Напроти музею. Це ми бачимо. Ці парковки виконуються екобруківки. З оновленням території підрядники впораються до 1 вересня. Далі розпочнуть її благоустрій. Висаджуватимуть декоративні дерева, а всередині дворів ставитимуть лавочки та сміттєзбірники. Загалом ремонт на цій ділянці обіцяють завершити уже за 2 місяці. Міський голова Руслан Марцінків каже, навести лад тут було справді питанням часу. Давно планували ці роботи, десь затягнулися в 2 роки ці роботи, але буде дуже гарний двір, упорядкований двір, і ця вся територія буде упорядкована для прийняття і гостей, і для мешканців даних будинків. Тішимося, що цей двір є в центральній частині міста, не тільки в мікрорайонах, а в центрі міста теж ремонтуємо двори. Вулиця Коновальця і далі зазнаватиме змін. Чиновники уже запланували капітальне оновлення на інших ділянках. Конкретно в цей момент ми якраз завершили проведення освітлення між Коновальця 130 та 130А, а також підрядна організація готується до виконання благоустрою двору Коновальця 128-130. Це буде таким ще одним таким важливим етапом загалом у благоустрої дворів цілого мікрорайону, таких адрес як Коновальця 132А, 136, 136А, Б, В, Г, Д і Коновальця 130А. Нагадаємо, нині ремонтні роботи тривають у понад 40 дворах Івано-Франківська. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.